Новий корпус запустили у квітні з трьома новими сучасними операційними та ангіографом. Розширили приміщення для фізичної реабілітації і буквально на початку 2024 року встановлять апарат МРТ. У нейроцентрі підбили підсумки року, що минає. Той факт, що відкрився новий корпус, дало нам можливість збільшити кількість оперативних втручань, тому що новий операційний блок, він розрахований на три, має три операційні, до цього в нас було дві тільки. Суттєво збільшилася як кількість втручань, так і складність також. Тобто ми кожного року збільшуємо ці показники, покращуємо їх. Крім того, ми започатковуємо, вводимо нові спеціальності хірургічні. Це дало можливість покращити і розширити спектр медичних послуг у центрі, каже Андрій Смоланка. За 5 років кількість операцій збільшилася вдвічі. Мовою цифр – це 2100 цього року, 1800 минулоріч, коли було дві операційні, проти 1100 у 2019 році. Найскладніші втручання – хірургія основи черепа, епілепсії, операції на судинах мозку. Ми визнані надкластерним закладом, тобто це є заклад найвищого рівня. Про що це говорить? Це в Закарпатській області таких закладів всього 7. І це є ті заклади, де пацієнт може отримати найбільш високоспеціалізовану допомогу, тобто допомогу медичну найвищої складності. Буде туди постачатися централізовано високовартісне, дороговартісне обладнання. Ми вже в цьому році отримали новий операційний мікроскоп, який був закуплений Міністерством охорони здоров'я за кошти «Юнайтед-24». І тепер ми обладнані, наша операційна, скажімо так, обладнана на рівні провідних клінік Європи та світу. Завдяки ангіографу збільшили суттєво терапевтичне вікно при інсультах та вдосконалили маршрутизацію пацієнтів. За 2023 рік проліковано 360 інсультів. З них 260 ішемічних, кожному четвертому такому пацієнту робили тромболіз чи тромбоектомію. Загалом на ангіографі виконали 6 тромбоектомій, а тромболізисів понад півсотні. Надавали на світовому рівні. Звичайно, що тепер у нас нові виклики. Це, так як вже сказав Андрій, пан Андрій, організація того маршруту пацієнта, синхронізація інсультної мережі по цілій Закарпатській області – це є надзвичайно, оскільки кожен заклад повинен працювати як одне ціле, передаючи того пацієнта, який є, підлягає тромбектомії в межах 24 годин після початку захворювання. Комплексний догляд за хворими після інсульту забезпечує зниження рівня смертності. Мова про 5% у нейроцентрі проти 15% у інших спецзакладах України. Крім того, зменшується кількість випадків інвалідизації. Щороку у нейроцентрі зростає кількість пацієнтів з розсіяним склерозом та хворобою Паркінсона. Ми розпочали проводити нейроміографію в закладі. І це теж великою зручністю є для пацієнтів, що ми не надсилаємо пацієнта десь у іншу клініку для проведення цих обстежень. Тому неврологія функціонує. Звичайно, вона не може функціонувати без реабілітації. Нейроцентр відібрали як один із 6 реабілітаційних закладів України. Тут реабілітація проводиться як стаціонарно, так і амбулаторно для цивільних та військових. За направленням сімейного лікаря все безкоштовно. Відкриття нових залів, нової ергокухні для покращеного функціонування наших пацієнтів. Також активно залучаються не тільки благодійний фонд «Пацієнти України», також у нас є залучаються інші благодійні фонди, завдяки яким ми маємо навчання наших спеціалістів. Тобто за цей рік ми пройшли навчання по електронейроміографії, по ультразвуковій діагностиці опорно-рухового апарату, кабінету асистивних технологій. Тобто, в принципі, все, що вимагає Національна служба здоров'я України по кабінету асистивних технологій, в принципі, у нас це питання закрито. Планується відкриття хабу по асистивним технологіям тут, на території Ужгорода. Провели першу в Ужгороді трансплантацію органів від посмертного донора саме у нейроцентрі. Цей напрям планують активно розвивати. Намітили також плани на 2024 рік, зокрема щодо навчання, участі у міжнародних проєктах та грантах, співпраця з благодійними фондами та організаціями.